Балу бігає по своєму вольєру та тішиться відвідувачам. Цьогорічна зима стане першою у житті відмежати. Доглядач за тваринами Тарас Бойко розповідає, клишоногі самі облаштовують свої хатини, викладаючи сіно для зимового сну щільно, наче цеглини. Батьки Балу вже приготувались до спячки, практично не виходять з своїх берлог. Надіємося, що вони не будуть ставати зимою, так як минулих років. Доглядати тварин Тарасові допомагає його 6-річний син Максим. Роботи вистачає, хатини тварин треба утеплити, а декого переселити в адмінбудинок. Його цьогоріч пофарбували і до настання морозів ще й спеціально утеплили. В цій кімнаті воно йде обогрів, там з тієї сторони грубка, дві кімнати, де садяться всі тварини, які потребують тепла. Тут їм підігрівається їжа відповідним чином. Ну і, звичайно, догляд. В адмінбудинку від холодів рятуватимуться курібки, морські свинки, шиншили, а ця балія виконує роль озерця, де зимуватимуть черепахи. Поки ще на дворі нутрії, та й лелеки у вирійні відлітатимуть. У двох із них пошкоджені крила. Навіть якщо вдарять люті морози, то у нас облаштоване це приміщення грубкою, якою будемо отаплювати їм. У планах на наступний рік облаштувати на вході до зоокуточка магазин смаколиків для звірів, так як це роблять за кордоном. Прийшов відвідувач, придбав корм, пригостив чотирилапого або пернатого жителя тваринної оази. Ольга Несміянова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.